Під ці звуки мешканці Кам'янського вже кілька місяців намагаються жити. Займаються хатніми справами, готують їжу. Ну, утром поздравляють, з добрим утром, в обід поздравляють, вечором. Так що краще валити. З гаража вийшов за 5 секунд до прильоту снаряду. Тільки зайшов на крильцо, двері за собою не спів закрити. Як рвонуло, я місті з дверями, отам, де ото матрас висить, а там аж приземлився. Але у будь-який момент буденність може перетворитися на катастрофу. Я був на городі, а сестра моя на кухні була, там дальня кімната. І в це час прильот був. Розірвалося без свисту, без нічого, просто взорвалося, і все от це рознесло. Треба тікати? Так, обов'язково. Завдяки вдачі або ж долі всі лишилися живі. Та замість будинку – суцільна розруха. І таких споруд в селі наразі сотні. Швидше б воно закінчилося. Тільки от не знаю, чим будемо встановлюватися, як все робити. І криша побита, і окна, і двері повиворачувала. Ну, не знаю, як далі жити. У селі лишилося зо кілька сотень людей. З перших днів війни мешканці почали потерпати від обстрілів. Але причини їм не знають. Жодного військового об'єкту чи такого, що може становити небезпеку для ворога. Все саме обідне, що вони б'ють по хатках. Наші їх вибивають, дай Бог, щоб швидше. А вони ж, падлюки, що творять? Вмісто того, щоб, як кажуть, по хатках, по людях. Наразі тут лишилися одні сміливці. Людям нікуди подітися від війни. Це їхній дім і все їхнє життя, яке по цеглинці руйнують рашисти. Ну, мені вже 86. І бабі 80. Так що ми... А що, діти в нас є, ну діти. Вони далеченько. Не хочемо дітям мішати. Ми зразу були поїхали, а там квартира невелика, а нас аж душ 15 було. Ми повернулися назад. Дом тут я своїми руками строїв, ну як брось. Як-то вас отремонтуємо, то будемо жити. Ну а що робити? Люди гуртуються, допомагають одне одному і навіть піклуються про покинутих чотирилапих. Дай лапу. Місцеві сподіваються, війна скінчиться, Україна переможе і кожен їхній сусід повернеться додому, аби налагоджувати життя наново. Анастасія Халецька, Олександр Бережний, Васильівський район, ТВ5.